Привіт! Я Юрій Кравченко. Працюю фахівцем зі збуту в компанії Рабин Україна. Сьогодні я хочу показати вам місце, яке кричить про допомогу та є яскравим свідченням того, що ми, люди, маємо змінити свої підходи. На жаль, таких місць на території України забагато. Я знаходжуся на полігоні номер 5, що у Підгірцях під Києвом. По-простому – на сміттєзвалищі. Його відкрили в 1986 році. Величезна територія, аж 65 гектарів. Щорічно тут захороняється до 1,5 мільйони тонн побутового сміття. Це близько 4% всіх твердих відходів країни. За приблизними даними, тут вже накопичилося 10 мільйонів тонн відходів. Але скільки їх насправді – невідомо. Облік за допомогою електронних ваг почали вести лише наприкінці 90-х. Коли радянські інженери проєктували полігон, давали йому запас міцності до 2001 року. Але, як бачите, він досі функціонує. Ви тільки уявіть, цей полігон смерті, інакше це місце й не назвеш, знаходиться всього лише за 30 кілометрів від Києва, столиці, де попри все вирує життя. Взимку, за низьких температур, перебування на полігоні майже комфортне. Але влітку запах сміття відчувається на всі 100. Мешканці сусідніх сіл вже давно забули про нормальне життя. Сморід, зграї птахів, бродячі пси. Страшно сказати, але це те, до чого ми вже всі змушені були звикнути. Та все ж маємо надію, що полігон закриють. Що знайдеться рішення – сміттєпереробний завод. Та побудують його, судячи з усього, не скоро. Нескінченний крик чайок, каркання ворон і шум важкої техніки. Відчуття приреченості. Людей хвилює тільки те, що вичистили їхні контейнери біля під'їзду. Що буде далі з цим сміттям, нікого не хвилює. Більш проактивні вдаються до сортування. Та радикально цим ділу не допоможеш. Сортування побутових відходів задум в цілому корисний, але без сильної переробної галузі майже безглуздий. Єдиний в Києві і в Україні сміттєспалювальний завод теж не спроможний справитись з шаленим обсягом сміття. За світовими стандартами, Київський завод «Енергія» вже прожив своє. Він був спроєктований ще в 70-х роках і запущений в експлуатацію у 1987 році. Він вже пропрацював 3 десятиліття, що для заводів тих часів немало. До того ж тут відсутня сортувальна лінія. Ми знаходимося на краю прірви. Сміття для України – величезна проблема. Та поки урядовці розглядають ці питання в своїх кабінетах, ми вже сьогодні можемо допомогти. Як? Дуже просто. Щонайменше не купувати зайве, споживати менше, використовувати повторно, а в ідеалі здавати речі на переробку.